Найголовніше, мабуть, це зрозуміти, що ти хочеш, і просто робити. Головне не відповідати злом на зло. Я добром відповідав на зло. Ми прийдемо до того моменту життя, коли общою національною валютою буде спасибі, а не гроші. Чи кожен має YouTube-канал з 2 мільйонами підписників? А хто готовий спускатися під землю у катакомби та каналізацію, ризикуючи життям? Відомі на весь YouTube-блогери Суперсус та Бігбро побували у Кременчуці та ексклюзивно для кременчуцьких новин розповіли про своє життя. Як же починався успіх Олександра Глуха та Віталія Сусаніна? Всі мої невдачі, всі мої успіхи, я просто показую людям, що є отаке життя і можна так жити. Хтось робить якісь... З того моменту бере хороші, хтось погані, робить якісь висновки. Ну так от, і для цього це, я думаю, щось зроблено. Всього потрошку. Є і музика, хоча я музику не дуже люблю. Є волонтерська діяльність, є просто активна діяльність, там походи якісь в гори, під землю, там ще кудись. Є наукова якась діяльність, якісь моменти серйозні розказуємо в житті. Коли ти здобуваєш якийсь опит у різних справах, я прийшов до тієї точки, де я зараз знаходжусь, лише тоді, коли я там займався бітбоксом, коли я виступав на сцені, коли я там якийсь там контент робив у YouTube, коли я навчався чомусь. Тобто кожна справа – це є якийсь чекпоінт. Да? Тобто найголовніше, мабуть, це зрозуміти, що ти хочеш, і просто робити. Проєкт «Життя Суперсуса» насправді не тільки про сміх і безтурботність. Великою складовою є і просвітницька діяльність, і допомога військовим. Проєкт «Лайф життя Суперсуса» – такої персони незвичайно, з незвичайною зовнішністю, з незвичайним хобі, мандрівки заводами, закинутими будівлями, просто поїздки в якісь цікаві місця, які невідомі простим людям, які просто цього не помічають. Тепер до цього ще приєдналася якась творчість, наприклад, типу музики, якихось проєктів соціальних, волонтерство, і далі буде ще цікавіше. Ще щось, один одного доповнюємо, чимось ділимося. Тут зробив такий проєкт, куди інтегруються люди з різних мас, різної філософії, різного бачення, і вони кажуть, що це круто, це також історія. А зараз це вже йде якась військова допомога, тобто перекваліфікується все в таку більш журналістику. А як же з'явився спільний проєкт 2 блогерів під незвичною космічною назвою? Ми придумали просто космічну історію, це наче голівудська історія хлопців, космічних шукачів пригод, які там роблять різні справи та потрапляють у різні ситуації. Ну, але це все йде там з графікою, з прикольною, нам хлопці допомагають, долучаємо штучний інтелект. Благодійна складова є дуже важливою для ютуберів, тож вони роблять усе від них залежне, аби наближати перемогу. Багато хлопців, ті, що раніше лазили, дігери-сталкери, зараз на фронті воюють і потребують допомоги зараз, звертаються за допомогою, допомагаємо в першу чергу своїм, коли є моменти, допомагаємо ще комусь, збираємо на стрімах гроші, на дрони, на зброю, там, не знаю, на амуніцію. На авто збирали автівки, також, так. Да, фарбуємо автівки. Хочу передати привіт і огромну благодарність таким ребятам, як СУС, Дима Громов, Сабина. Спасибо вам большое, что разыгрываете все для нас. Снимаете стримы, собираете нам на помощь. Ваш коптер нам помогает. Все в деле, все в силе. Героям слава! Слава ЗСУ! Навіки слава! Захисникам України! Далі війна закінчиться, будемо робити якісь інші проекти. Будемо відбудовувати Україну. Поїдемо десь по містах дітей підтримувати, щось будемо робити. Але завжди будуть люди, які незадоволені тим, що бачать чи чують. Тож і Суперсусу з Бігбро довелося пройти через хейт зі сторони глядачів. Хейт – це невід'ємна частина буття інтернету. Якщо ви дивитесь контент, і він у вас не викликає ніяких емоцій, то це дуже погано. Якщо ваш контент викликає хоч якісь емоції, то це вже контент. Пишуть там якісь гадості в інтернеті, ти їм відповідаєш, привіт, типу, доброго дня тобі, давай не сердися, типу, ніштяк, я тебе обнімаю, тебе люблю. Він каже, ніхіра собі, а я тебе хотів на гачок захопити, каже, щоб ти мені відповів злом на зло і розпалити таке багаття, типу, злоби.
Але не вийшло. Вибач, будь ласка, я не хотів, я тебе перевіряю, каже. А от якої думки знаменитості про наше місто та фанбазу? Дуже класно, дуже цікаво. І природа, і повітря зовсім інше. І просто класне місто, і люди класні, і цікаво. Тому обов'язково повернуся осінню сюди. Їхали, думали, де буде більше народ пізнавати. І ми тільки заїхали, от зразу. Це дуже круто. Тож дивіться Суперсуса і Бігбро та будьте щасливі. Космічна історія виходить на каналі Бігбро, на каналі Суперсус. Кожної неділі виходить нове відео. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.